это выражает? Да, еще раз он покажет, и я объясню. Мой кай. Это любовное письмо. Разворачивать свиток, готовить тушь, макает кисть в тушь, пишет и сворачивает свиток. Хочет отдать письмо, но стесняется и не решает дать. Но решает и дает письмо. Еще одна. А здесь у него мужская роль. Пьянеет, понимаете, да? Теперь протенцы. Протенцы из фрока тенугуи в Нихон Буйо важная бутафория. Использование протенца. Что это выражает? При помощи протенца он показывает женское чувство. Какие чувства? Понимаете, да? Да? Это ревность. Еще раз он показывает. Еще одна сцена. Отцветает цветы. Но использование парасенса выражает, как отцветает цветы. И в то же время выражает, что любовь заканчивает. Еще раз он покажет. Отцветает цветы. Теперь приглашаем на сцену зрителей и просим выразить убеждение с вером и парацентом. Кто хочет поднять на сцену? Зараз ми би хотіли попросити 5 людей піднятися на сцену для того, щоб взяти участь в невеличкому майстер-класі. Так, і я попрошу всіх роззутися і лишити своє взуття тут внизу і потім зайти на сцену. А так, все, розумієш, 5 людей вже є.
ну, дитинка, ось, дівчинка, будь ласка, заходь, іди. І я попрошу всіх стати в одну лінію і повторяти за нашим майстером, так як він робить. Спочатку відкриваємо віяло. А відкривати треба так з боку наших. Дуже добре, що вийшло. Дуже дякуємо. Ми би хотіли всім подарувати ці віяла на згадку. Дуже дякуємо за участь. Просимо всіх повернутися на свої місця. Жінка, яка незадоволена, яка ревнує, і вона начебто щось говорить так з докором чоловіку. І найголовніший момент у виконанні цього руху, ви маєте вибрати одну людину в залі, на яку ви дивитесь, і якій ви докоряєте, і яку ви ревнуєте. Тоді у вас все вийде. Дуже добре. Давайте ще раз спробуємо.
вибираємо одну людину в залі, дивимося лише на неї і думаємо про те, що ми рахнуємо. Пішли. Дуже добре сказав наш майстер. Дякуємо. Просимо всіх повернутися на свої місця. А ви можете теж забрати ці рушнички на згадку. Эта подача сигнала начала и конца представления. Продолжаем наш концерт, представляем танец Мацу но Хагоромо. Действующие лица Небесная Фея и Рыбак. Мацу по-русски сосна. Хагоромо накидка Небесная Фея, с которой можно. Ты понял, чем надо мужчин соблазнять? Какими танцами, зарима. Они, конечно, приезжают к нам, они вообще сама, да? Шановні пані та панове, щиро дякуємо вам, що ви знайшли свій час, аби завітати на наш вечір. Бажаємо вам прекрасного продовження вечора. До побачення.